всіх глядачів телеканалу «М-студіо». В ефірі програма Діалоги. Сьогодні говоримо про мистецтво. У гостях у нас художниця, дизайнер, співзасновниця українського бренду Марципанка Наталія Рибар. Вітаю Наталія! Вітаю вас у вашій студії. Дуже приємно бути з вами сьогодні. Розкажіть, скажіть, будь ласка, з чого почався ваш творчий шлях? А чи ви з самого дитинства знали, що будете саме художницею? Е, з самого дитинства я малюю. З маличку, і завжди я була творча, завжди мене вабило дизайн, вишивка, моделювання речей для ляльок. Ну, звісно, без малювання жодного дня. Також писала вірші з дитинства. Ну і все це супроводжує мене протягом всього життя. І... Е, наразі можу сказати, що дійсно людина, якщо це любить, вона це не залишить, не покине. І я займаюся цим і досі. І малюю, і пишу, і займаюся і дизайном. Е, Напротязі мого життя змінилося дуже багато видів діяльності. Е, я працювала дизайнером, весільним дизайнером 13 років. Е, там проявлялася моя творчість. Малювати я не залишала. Вже в зрілому віці закінчила художню академію, тому що на, на прохання до батьків віддати мене у художню школу, вони завжди говорили, малюєш ти і так добре, і завжди мене віддавали то на танці, то на гімнастику, на якісь такі речі, що дійсно формували мою осанку. Сказали, що малювати ти і так малюєш. Але це мені не заважало займатися любимою справою. Тобто протягом всього життя ви все таки покращували свої навички і навчалися? Так, і це, це завжди було моїм, е, як то кажуть, віддужчям. Ну, малювати це, поринути в якийсь такий творчий світ, де ти заспокоїшся, де, де ти знаходиш себе, знаходиш якісь. Е, навіть нереальні речі стають реальними. Тобто інколи ти фантазуєш, включаєш фантазію, малюєш і ніколи не знаєш, чим воно закінчиться, що вийде на полотні. І це дуже захоплює сам процес, особливо, якщо результат позитивний, якщо результат влаштовує і подобається ще комусь, крім тебе самої. Uh -huh. А в яких стилях ви переважно малюєте? Uh -huh. Я малюю в різних стилях, але це uh, живопис. Живопис, сучасний, експресивний можна назвати. От змінювалося це якось протягом от часу? Так, змінювалося від більш реалістичних робіт. Ти переходиш більш до абстрактних таких понять, і це дійсно більше розвиває тебе як творчу особистість. Мені це дуже подобається. коли... Образи мають свій підтекст, метафору, так як і в поезії. Це дуже цікаво, і глядачу, і мені самій. А зараз займаюся також графічним дизайном, дуже плідно і, це і підштовхнуло створити нові образи, нові речі. Ну, так як стало співзасновницею бренду Марципанки, і займаюся навіть от такими штуками, які вже впізнають, і це теж мене захоплює, це теж дуже цікаво. Тобто, ви так плавно перейшли з малюнки виключно на полотні на графічний дизайн, і який можна побачити не тільки на полотні, але й на тому ж самому одязі і предметів домашнього вжитку. Так, але полотно це завжди класика. від цього ну я, я не відходжу. Також навчаю дітей малювати, також веду мастер-класи для дорослих. Це теж цікаво, але техніка розвивається, потреби ростуть споживача, і дійсно зараз захоплююся дуже графічним дизайном, вивчаю дуже багато програм для стилізації, для малюнку, ну як на айпаді, як з цим працювати, як можна образ перевтілювати із реалістичного у більш графічний. Ну, це дуже цікаво. Це зараз молодь. Всі, хто малює, багато займаються графічним більш дизайном, ніж на полотні, але полотно це живе, це взагалі запах краски, запах розчинників, запах олії. Це ну, нічим не порівняти і ну, не можна від того відходити. Ви вже виробили якийсь свій стиль, а трошечки про виставки. В яких берете участь? О, ой, багато виставок пройшло на різних рівнях у різних країнах. Всеукраїнські виставки це наші закарпатські виставки, три персональні виставки. Одна з них теж в Київ 2013 року. Планую наступні виставки. Багато робіт повезли в Австрію на виставки, були виставки і в Угорщині. Ну, наші художники не сплять. Всі ми працюємо, всі ми розвиваємося, дай Боже, щоб і наша молодь сучасна знала, що ти, якщо ти не лінивий, якщо ти довіряєш своїй справі, ти можеш себе реалізувати легко. Зараз світ ну, завдяки інтернету, це робиться так. Дуже швидко. і дуже... Якщо колись давно на це треба було потратити роки часу, то зараз все робиться за один день. От ще вас надихає? Ой, мене надихає насправді любов. Ну, ніщо в житті, ніякі відчуття з цим не, не, не можна зрівняти. Любов до всього, любов до життя, любов до коханої людини, любов до родини ну взагалі, це, це відчуття, коли ти наповнений цією енергією, ти можеш творити. Звісно, люди творять і в пригніченому стані, в депресивному стані створюють шедевральні роботи, такі як Едвард Мунк, наприклад, створив роботу Крик. В якій можна відчути крик життя, крик взагалі до всього існуючого, я рахую, що людина може творити або в пригніченому дуже стані, або дуже в водушевльонному, так сказати, та в дуже великому захопленні, в дуже великому коханні. Я більше працюю на полотні, коли в мене гарний настрій. А поезія і проза в мене виходить, коли в мене депресії. Але в мене дуже рідко депресії. Ну, але, очевидь, можна побачити на картинах відразу, в якому ви малювали. Можна побачити. У мене взагалі роботи не можу сказати, що депресивні. Думаю, що мої роботи несуть світло. Взагалі я людина дуже позитивна. Я дуже швидко себе перелаштовую і всіх навколо на позитив, тому що я знаю, що пригнічений стан він викликає хвороби, ну, тілесні хвороби, фізичні хвороби. А цього нам не треба, і, і так вистачає зараз цих вірусів і всього решта. Тому я намагаюся жити позитивно, любити і о, наповнювати позитивною енергією всіх навколо. Угу. І при цьому ви ще її навчаєте діток це робити. Так. Діти це неймовірно позитивні, заряджені, енергетичні частинки, які я наповнюю тебе. Я дуже обожнюю з дітьми працювати. Я дуже багато їх навчаю і багато від них вчуся. Вони настільки чисті, відкриті, говорять правду щирі, вони ніколи не збрешуть. І, і, і це батькам раджу прислухатися до дітей. Приділяти їм більше часу, вони нам такі дані, ну, дані на якийсь час. Далі вони скажуть: мама, закрий двері, мама, ну я вже це відчуваю, в мене вже підліток в будинку. І я розумію, що з дітьми треба проводити більше часу і навчати їх малюванню це, напевно, моя місія. Я дуже хотіла стати лікаркою і дуже десь в глибині душі. Розумію, що місія допомагати людям в мене виражається і в мистецтві. Я допомагаю людям через творчість, багато їм показую, що як може бути світло на полотні, як може бути тінь, з чим це пов'язано. Ми дуже багато філософствуємо, не тільки малюємо, діти обожнюють зі мною малювати. Тобто навчитися малювати реально, чи це мають бути задатки. Якісь природні, тобто людина відкривається в собі? Я вважаю, що всі можуть малювати. Малювати я не кажу на академічному рівні, але знаходити себе на полотні можуть всі, тому що виразити свою емоцію можна фарбами. Можна мазками, можна композицією, можна фігурою, можна бути чим, можна себе виразити. Так само люди, які куховарять. Ну, скільки зараз є блогерів, які на цьому заробляють гроші, і це є творчість. Кожен може зробити той салат, але не кожен може той рецепт пропустити через себе. Ну, не кожен лінивий, я скажу. E, лінуватися це взагалі гріх. Треба робити, треба e, не відкладати на завтра, треба пробувати. Я вважаю, що кожен може взяти пензлик і спробувати. Я я e, ну, на 100% впевнена, хто взяв пензлик, хто спробував, він більше ніколи його не відкладе. Ну, e, no, Я не знаю, скільки це має бути відсотків. Люди, знаєте, які. E, Говорять, от у мене сім'я, в мене нема часу. Це відговорки, це все лінь. Ну, не треба лінуватися. Треба... Ну, в, мене, в мене були такі випадки, що в мене теж сім'я, мене теж діти, в мене теж чоловік, в мене теж купа всяких різних проблем, в мене купа роботи. Але в мене діти лягали спати маленькі, і я йшла в майстерню і я могла цілу ніч малювати, тому що я знала, що я до чогось іду. Я знала, що це я без цього не можу. і... І, і раджу всім так робити, знаходити тепер час, тому що ну, є, є в мене таке кредо, що е, е, ну, виспимося на тому світі, знаєте. Тобто, ну, у нас мало часу. Треба працювати. Треба любити свою справу, треба жити цим. Тобто, ви така активна? Активна. А як ви думаєте, наскільки а, от, власне, мистецтво є популярним, і яка взагалі перспектива мистецтва в Україні? Тобто це переважно професія, яка приносить гроші, чи все-таки це більше для душі? А, якщо ти робиш це для душі, то завжди знайдеться людина, яка розділить з тобою твою думку, якій воно буде до вподоби, і на кожен товар є свій покупець. Я рахую, що а, це може приносити великі гроші, шалені гроші. І в мене таке враження, що зараз мистецтво ну, десь на такій хвилі, зависло, зависло, на дуже великому зараз переломі. У мене таке враження, що ну, щось зміниться, щось дуже кардинальне. Виникне якийсь теч, якийсь стиль. Щось зараз, зараз дуже таке в повітрі. Ну саме цей рік мені здається буде таким вирішальним в мистецтві. Можливо. Можливо, не цей рік, можливо, через рік, але я вже, -вже відчуваю, що художники творять не так, як раніше. Взагалі, зовсім кардинально все змінилося. І настільки це можна ну, подивитися по тенденції європейського мистецтва, коли я знаходжу людей, від яких в мене аж мурашки по шкірі, від яких я шаленію. Оце значить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто, сучасне мистецтво є на правильній дорозі, воно розвивається і раджу всім не відставати, дивитися, що люди роблять, і пропускати це через себе, і думати власно своїм розумом і не боятися нічого. В мистецтві нічого не треба боятися треба просто робити те, що відчуваєш. І кожна людина, я думаю, вона здатна створити щось геніальне. Але треба дозволити це собі зробити, тому що Бог наділив нас багатьма талантами, і таланти потрібно розвивати. І гріх не розвинути талант, який тобі Бог дав. Я врахую, що це великий гріх не відкрити себе за своє життя. В тебе великий шлях, велика дорога перед тобою, і над цим треба працювати. Тобто ви вперед чогось такого колосально прекрасного. Так. Угу. А от як ви за собою спостерігаєте все таки зміни? А, як ви думаєте, в якому напрямку ви рухаєтесь? Яка ваша мета в подальшому? У uh, мене є дуже багато планів, дуже багато мрій, які треба здійснити. І зараз у мене в мистецтві теж переломний такий період. Я відчуваю, що мені треба забути все, що я робила, почати з нуля. Це дуже для мене. Важко, але е, я думаю, що десь графічне зараз моє захоплення мені допоможе втілити е, вже якісь задуми є, е, вже планую. Але цей рік в мене буде запланований більше на, на роботу над брендом, тому що. Зараз у мене такий творчий дуже підйом. Зараз у мене 3 лютого буде представлено із одним із всеукраїнських відомих дизайнерів Сержем Смоліним. «Весільна сукня Марципанка. І це буде, я думаю, це буде дуже великим підйомом і для мене, і для моєї колеги, з якою я працюю Вікторії Швердак. І я думаю, що ми створимо зараз ще більше роботи над графічним дизайном. Поки що свою художню творчість я відкладаю на... трошечки на пізніше, але це не, ну, не дає мені такого спуску. Я все рівно думаю над тим, мені все рівно приходять багато речей. Я собі їх фіксую, записую, нотую, десь якісь роблю графічні замальовки. Для того, щоб потім втілити це в наступну виставку. Тож я на такому теж. Підйомі, як то кажуть. Скільки я пригадую, ви колись розповідали, що ідеї е, вам часто приходять у сні. Так, так. Є. і зараз я вам кажу, що багато чого сниться, багато чого я фіксую і для того, щоб подальше. Я не можу, м хочу сказати, що в мене є така риса, що я не роблю все спонтанно. От, от, я роблю багато, але ніколи я не роблю спонтанно. Я завжди. День або два або може місяць. Думаю, як це зробити. Це не означає, що я нічого не роблю цей місяць. Я роблю багато других речей. Пишу графічним дизайном, займаюся іншими речами. Але що стосується саме полотна, то я багато думаю, як це подати. Я не етюди так, я можу вийти на етюд з колегами, малювати, відпочивати. Це для мене відпочинок. Малювати природу, малювати, що я бачу, це не є основою моєї творчості. Творчість у мене показати метафорично, стан душі, якісь ідеї, якісь переживання, донести глядачу те, що я хочу метафорами. Це для мене цікаво. Над цим я працюю довше. А наскільки я знаю, ви часто берете участь у з'їздах художників, обмінюєтесь досвідом, спілкуєтесь. Розкажи трошки про це, як це відбувається, для чого взагалі це робити, і наскільки це відображається саме в творчості на полотні? Ем, дуже багато пленерів, які е, виникають е, з виїздом за місто, наприклад, е, вони несуть дуже багато е, дійсно, як ви кажете, обміну. І інформативно, і практично, і, і філософськи. тому що е, художники діляться ідеями, художники е, діляться своїми знаннями, набутими, спілкуються, критикують один одного, це дуже допомагає. Коли ти бачиш збоку, ти, ти себе не бачиш, а збоку тобі скажуть: от, от робиш такі-то, такі-то помилки. Ну, дійсно, як я цього не бачила, або ти бачиш, колега робить там. Підказуєш йому, от колега, ну а чого так? І, і це цікаво. І художники прислухаються один до одного. Я дуже люблю критику, обожнюю. Просто фантастично. Вона мене заряджає, так, такий, знаєте, толчок вперед, і, і, коли мені кажуть, що щось не так, і в мене виникає бажання зробити ще у тисячу разів краще, і це дуже добре. Тому не бійтеся критики, не бійтеся е, е, порад, аналізуйте, робіть. Я так завжди роблю. Тобто, все-таки критика має важливе значення і треба її сприймати правильно. Так. Е, також е, на виставки відбуваються відбори: от беруть твою роботу, а інколи не беруть. Думаєш, чому? Угу. Треба, значить, рухатися в іншому напрямку. Але не завжди це спрацьовує. Інколи е, думаєш, ну не підійшла ти по стилю, але добре, що в тебе є свій стиль. Добре, що ти можеш мислити не так, як інші. Тому ну. Все, на все своє, знаєте, голова, все треба сприймати, аналізувати і рухатися далі, завжди далі, вперед, і не здаватися ніколи, не опускати руки. Тобто стиль художника міняється протягом всього його життя? Чи все-таки, як ви думаєте, чи от людина виробила свій стиль і, і трошечки його коригує? Я ще не бачила і не зустрічала жодного художника, який би малював в одному стилі. Жодного. Навіть е, брати класиків. Дуже багато класиків від реалізму відійшли в такий абстракціонізм, або в такий авг... авангардизм, або в такий експресіонізм, що ну, в, голову, в голову не вкладається, що це малювала одна і та сама людина. Тому я думаю, що людина розвивається, в людини змінюється філософія. Так само змінюються і образи на полотні. І це нормально. А от як ваша родина сприймає? У Вашим нас тест. дуже творча родина, чоловік же ж музикант без обмежень, рибар Ігор, а, Тетяна Свікруха моя, а Тетяна Рибар а, теж поетеса і художниця, і тому, і письменниця і художниця. І тому а, діти у нас теж творчі. У мене у нас двоє синів з, з чоловіком, і вони від мене взяли якби, художній напрямок, від чоловіка музичний, ще й займаються спортом, теж вже розвиваються в різних, ну, всебічно розвиваються, і їм подобається і те, і інше. Теж, під настрій, вони можуть займатися музикою, потім їдуть зі мною на пленер, малюють, і це нормально. Поки що не визначилися, тому що вони ще маленькі, але те, що дітям треба дати спробувати, це факт, що вони в собі вже будуть в такому зрілому віці, там 18 років, 20, вирішать, що чим вони будуть займатися: чи малювати, чи займатися музикою. Вони бачать, що і той, і той шлях дуже важкий. Творчий шлях завжди важкий. Він не є такий легкий, як в бізнесі. О, ти спланував собі, построїв бізнес, все, з бухгалтером прорахував з менеджерами, да? і в тебе пішло, пішло, пішло. Тут ти не знаєш, як вистрілить. Але, але якщо ти цим жиєш, твоя улюблена справа, то їй треба довіряти. Ну Не, буде, е чоловік, ну, не буду я бізнесменом е рахувати гроші чи вести там якісь ну, магазини, там, тому що ну, я тим не живу. То не моє? Тобто ви творча, ви більше да. до творчості. Угу. А от, як в повсякденному житті? От ви творча і ви художниця. А в повсякденному житті наскільки ваша творчість впливає на, на ваші дії? рішення? У мене так само і в повсякденному. Я люблю і куховарити, я люблю і прибирати. І якщо я це роблю, я відкладаю всі справи. Я, я роблю одну справу, я не роб, ну, не, не беру багато. Якщо я сьогодні куховарю, я сьогодні куховарю. Можу і, і наварити їсти, і там і, різні там, шість страв і спекти щось. І, і Можу закладувати огірки, закладати так на зиму, там, маринувати, солити, соки варити. Це все я люблю. І якщо я цим займаюся, значить я знаю: о три дня я виділяю собі на це. Потім так само три дні. А тепер можна три дня собі малювати. Ну, так. Для жінки це завжди важче. Бо чоловік е, тим не займається ну, такими домашніми справами, тому йому легше. Він може собі все відкласти, там, займатися музикою, чи там, писати, чи е, там не знаю, читати. Ну, а для жінки треба все. А успішно поєднуєте. Треба поєднувати, але я кажу, я періодично не роблю всі справи зразу. Ну, тобто, в мене таке нема, що я там варю їсти, а другою рукою малюю. Ні. Якщо варю їсти, то я повністю віддана кухні. Ну, Я це теж дуже люблю. Тобто на сьогоднішній день ви вже успішний художник і плани, перспектива все-таки є великі. Так, дуже багато планів на майбутнє. Розписано вже на декілька років, що треба робити і як треба зробити саме творчий шлях, що стосується творчості. Тому <плес> треба робити, треба працювати. Що б ви все-таки побажали нашим глядачам? <плес> глядачам бажаю перше все-таки знайти свій талант, віднайти. Друге, не лінуватися, бо це великий гріх. Залінь колись казнили. Третє завжди перелаштовувати себе на позитив, тому що позитив допомагає рухатися далі, допомагає відкинути багато речей, які заважають рухатися далі. Четверте, напевно, полюбити життя, полюбити все навколо, тому що любов вас залишає дуже багатьох речей, які Тобто звільняє час для творчості, любов, саме любов. Тому що ви не будете думати поганого, ви не будете там точити ляси про когось, ви не будете держати злобу на когось, ви будете набагато краще себе відчувати, і вас звільниться час для творчості. Весь час, що ви витрачали на негативні емоції, ви зможете присвятити творчості, і творчість теж теж буде заряджена позитивом. Якщо ви полюбите життя, будете налаштовувати себе на позитив. Це головне знайти гармонію в собі. Гармонія буде навколо вас. Будьте щасливі, радійте життю, любіть один одного, посміхайтеся, і хай буде благодать у ваших е будинках, навколо вас, у ваших. В серцях і з миром рухайтеся далі вперед. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була програма Діалоги. В гостях у нас Наталія Рибар, художниця, дизайнер, співзасновниця всеукраїнського бренду Марципанка. Спілкувалися ми про художню творчість, про мистецтво. Тож не перемикайтесь і залишайтесь із телеканалом М-студіо.